Компанія-забудовник «Воробйові гори» провела розіграш квартир серед тих, хто придбав нерухомість в будинках компанії з 1 травня по 31 серпня. Володар головного приза навіть не повірив своєму щастю. Емоції просто перевозбуждені. Ще до сих пор повірити не можу в те, що квартира. Спасибо большое застройщику. За результатами розіграшу ще четверо покупців квартир отримали повернення від 10 до 50% від їхньої вартості. Все замечательно організовано, вони вміють організовувати, це супер. До речі, всім тим, хто прийшов на розіграш, була запропонована дегустація равликів від партнера заходу «Ескарго де Бургунь». Я буду дуже рад, якщо ми наступне мероприятие теж організуємо для гостей Воробйових гор. Собственними силами покормимо. Цей розіграш виявився найбільш масштабним серед тих, що проводив забудовник. Ми самі, якщо чесно, в восторгі. Це дуже емоціонально, дуже волнительно і для застройщика, і для представників застройщика в тому числі. Розіграші ми устраюємо постійно. Представниця Воробйових гір також зазначила, що компанія-забудовник ще не раз порадує клієнтів подарунками, акціями та розіграшами. Антон Сушкін, Юлія Бондарева, агентство телевідення «Новості».